Зйомка птахів багато в чому схожа на фотографування спортивних подій. Це приблизно такі самі налаштування експозиції мають бути у фотокамері. Щойно ми побачили лісового голуба, який ще називається припутень. Вони зараз більше мігрують до міста. Колись вони селилися тільки в лісах, тому він називав собі свій голуб. Тернополянин Олександр Гриців розповідає, фотографувати птахів почав 2 роки тому. Я купив телеоб'єктив 200 мм і крім фото людей побачив, що я тепер можу ближче добратися до живої природи, саме до птахів. І зробив кілька знімків, які мені сподобалися. Це був знімок дрозда чекотня насамперед. А потім я зрозумів, що мені цієї фокусної відстані не вистачає, що мені треба потужнішу оптику. Чоловік каже, на Тернопільщині є декілька сотень різновидів птахів. Рибалка блакитний – найбільш цікавий птах, якого доводилося фотографувати у міських парках, каже Олександр Гриців. Він селиться, як правило, на берегах, на похилих берегах річок, в землі, в нірках. Фотограф каже, інколи фотополювання триває декілька годин. В процесі зйомки я і фотографую, і заодно вивчаю птахів. Види родини їхні, які де мешкають, чим харчуються, в який період року можна їх побачити. Запорука вдалого кадру – оптика відповідного класу, каже Олександр Гриців. Фотоапарат – це не є повнокадровим, тобто треба враховувати, що це, він має кроп-фактор. І фокусна відстань об'єктива наразі найбільше 600 мм, множиться на 1,6. Тобто тут ми маємо еквівалентну фокусну відстань 960 мм. Тобто це досить потужний зум. Досить якісна оптика. Разом з друзями вони створили у Фейсбуці групу «Птахи Тернопільщини», де діляться своїми світлинами. До цієї групи почали додаватися відомі фотографи, так само ентузіасти, орнітологи, які мають фототехніку, які не мають фототехніки, а просто так спостерігають такі оптичні прилади. І нам дуже вони допомагають. Фотографувати птахів радить на сході сонця або за 2 години до заходу. Потрібно йти не напряму до птаха, а старатися йти такими зигзагами – вправо, вліво. Бо коли ти йдеш напряму, він відчуває, що це загроза для нього. Лілія Лобур, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.